Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про індекс публічності місцевої влади. З нами представник громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Денис Давидов. Денис, я вас вітаю. Власне, розкажіть про дослідження «Опори» стосовно індексу публічності. Вітаю, Андрій. Вчора ми презентували результати дослідження за 2018 рік. Взагалі, індекс публічності – це загальнонаціональна кампанія, яка була ініційована в 2013 році громадянською мережею «Опора». Її мета – показати, наскільки міста обласного значення відкриті, прозорі та підзвітні місцевим громадам. Власне, в таких досліджень ми провели вже 6, і за результатами 2018 року міська влада Дніпра показала не суттєве, але все-таки зростання. Ми залишилися на 17-й сходинці з 24 міст, але сам відсоток публічності зріс. Минулого 2017 року він складав 59%, а вже 2018 року він становить майже 63%. Що це означає? Взагалі 100% індексу публічності – це чітке виконання приписів та нормативів, записаних в законах України, в постановах Кабінету міністрів України, в інших нормативно-правових актах, а також в документах Ради Європи, які в основному ратифіковані українською державою і є обов'язковими до виконання. Тобто, якщо говорити про ідеал, то це от чітке виконання законів. У дніпровської влади, як я вже сказав, цей показник складає 63% станом на 2018 рік. І що варто зазначити, що за рахунок такого невеличкого, але все ж таки зростання, міська влада Дніпра перейшла від непрозорих або незадовільно прозорих міст до задовільно прозорих. Наступний рівень у нас – це прозорі міста. І до них належить лише, мені, якщо я не помиляюся, три міста. Це Івано-Франківськ, у якого показник майже 90%, це Луцьк і це Львів. Ну, та загалом ви згадали про те, що найпрозоріші міста мають дотримуватися законодавства, я так розумію, як вітчизняного, так і міжнародного. Які загалом критерії вибору у вашому дослідженні є? Наше дослідження, методологія нашого дослідження складається з 246 нормативів, які мають свою оцінку і мають різний коефіцієнт. Якщо говорити загально про методологію, то ми досліджуємо окремо діяльність міського голови, окремо досліджуємо діяльність виконавчих органів міської ради і окремо досліджуємо діяльність депутатів. Діяльність міського голови у цьому всьому загалі складає 30%, діяльність виконавчих органів та депутатів – по 35%. І крім того, ці 246 нормативів, вони, кожен з них має свій коефіцієнт важливості. З методологією можна ознайомитися на нашому сайті, і взагалі глядачам відкритого я б радив зайти на наш сайт publicityindex.org або в пошуку вбити індекс публічності, і першим результатом буде саме наш сайт, на якому можна ознайомитися з повним звітом дослідження, порівняти його з попередніми роками. І для чого це варто взагалі робити? Тобто наш індекс, він існує не сам по собі в повітрі. Його мета – це дати можливість громадянам, мешканцям громад кожного обласного центру ефективніше взаємодіяти з міською радою. Ну, не лише з міською радою, а з органами місцевого самоврядування. Так, будь ласка. Так. Ми описуємо, які є недоліки, ми даємо рекомендації, але важливою частиною звіту є також і позитивні надбання, якими володіє та чи інша міська рада обласного центру. Таким чином громадяни, зайшовши, прочитавши, ознайомившись з нашим звітом, можуть дізнатися про якісь нові інструменти взаємодії, контролю або виконання своїх побажань міською владою.
Ну, та взагалі публічність, що це таке, які складові? Це зустріч з громадянами, це доступ до документів міської ради, це відповіді у строк на запити, скажімо, на інформацію, якщо це журналісти. От що це таке, публічність? Чи вона, скажімо так, 100%, 100% складається із першого, другого, третього, четвертого і так далі? Так, у нас, за нашою методологією, публічність це тримає три складових. Це відкритість, прозорість та підзвітність. Підзвітність, наприклад, у нас є однією з найбільших проблем, яка стосується міського голови. Ми знаємо, що міський голова у нас дуже публічний. Про його діяльність дуже багато інформації на сайті міської ради. Його діяльність активно висвітлюється міськими медіа. Але стосовно підзвітності є певні питання. Ну, наприклад, міський голова дає звіт. Звіт у міського голови Дніпра в форматі прес-конференції. Тобто він виходить, розповідає якусь інформацію, яку вважає за потрібною, і журналісти, якщо вони мають питання, можуть ці питання поставити. У нашому звіті ми даємо рекомендацію, що міському голові варто покращити підзвітність, давати звіт не лише в форматі прес-конференції, а також звітувати перед громадою та перед міською радою про роботу виконавчих органів міської ради. Наскільки я пам'ятаю, якраз на останній сесії міської ради це питання виникло. Тобто депутати хотіли, щоб міський голова перед ними прозвітував, а міський голова сказав, окей, у мене звіт буде наприкінці року, приходьте там, слухайте. Також ми радимо міському голові у своєму звіті давати цей звіт не лише перед депутатами, а також на якісь відкриті зустрічі перед громадою, щоб, власне, відбувався оцей от контакт безпосередній не через журналістів, а щоб міський голова спілкувався безпосередньо з мешканцями громади. Не обов'язково зі своїми виборцями, а також, можливо, з тими людьми, які його не обирали. Таким чином відбудеться оцей от важливий контакт, коли мешканці зможуть почути міського голову, міський голова зможе почути мешканців. Ви сказали про рекомендації міському голові. Я так розумію, це також рекомендації і до депутатів, до інших чиновників, хоча депутати – це не зовсім чиновники. Як ви передаєте ці рекомендації? Через публікацію ЗМІ, соцмережі чи безпосередньо направляєте до міської ради? Свої рекомендації ми висвітлюємо у звіті. І наскільки ми знаємо, міська рада Дніпра, вона дуже активно і з увагою ставиться до таких от звітів незалежних громадських організацій, тому що наш індекс публічності – це не єдиний рейтинг, який складається поважними громадськими організаціями українськими. І з 2015 року, тобто з того часу, як нова влада прийшла до міської ради, ця от реакція на звіти громадських організацій, вона суттєво покращилася. Наскільки я знаю, там в одному з інших рейтингів, який нещодавно з'явився, йому менше років, ніж нашому, але, наприклад, там 2017 року Дніпро в тому рейтингу займав одне з останніх місць, але вже наступного року він став займати одне з перших місць. Це сталося завдяки тому, що міська влада ознайомилася з рейтингом, подивилася методологію, і виправила ті показники, використала ті рекомендації, які надала громадська організація. Так само і з нашим рейтингом. Ми бачимо суттєве зростання з 2013 року до 2018 року. Навіть за останній рік, хоча цей показник не суттєво зріс, але ми бачимо, що ми просуваємося вперед в рейтингу, переходимо в інші категорії. Наприклад, в 2018 році це зростання було зумовлено в основному роботою офіційного сайту міської ради та побічних сервісів, які є на сайті міської ради. Зокрема, це стосується роботи міських депутатів. У нас є прекрасний ресурс, на якому можна побачити, як голосують депутати, за що вони голосують. Це поіменні результати голосування на кожній сесії. Можна подивитися, за який округ відповідає депутат. Можна ознайомитися з списком його помічників з телефонами. Тобто це один з найкращих прикладів для всієї України, такий сайт. І от за рахунок таких невеличких, але важливих кроків відбувається і зростання в рейтингу.
Ну, от ви сказали, що на сьогодні показники такі непогані, це більше 60%, але з іншого боку є 17 місце серед усіх міст. Чим ви це пояснюєте? І чи прогнозуєте ви у майбутньому, скажімо, у майбутньому році, у майбутні, не знаю, десятиліття, ріст показників Дніпровської міської ради і, зокрема, Дніпровського міського голови? Я ще раз хочу підкреслити, що наш звіт, який ми презентували лише вчора, в жовтні 2019 року, він все ж таки за 2018 рік. Зазвичай ми робимо такі дослідження, презентацію результатів дослідження навесні, тобто проходить пару місяців початку року, і ми презентуємо результати дослідження. Цього року сталося трохи інакше, тому що у нас були дві загальнонаціональні виборчі кампанії, які опосередковано вплинули на діяльність органів місцевого самоврядування, і ми були змушені відкласти презентацію дослідження. Тому вже буквально не за рік, а буквально за декілька місяців у нас будуть нові результати дослідження за 2019 рік, і мені хочеться вірити, що вони будуть кращими, ніж були цього року. Ще можу сказати, от як відбувалося взагалі наше дослідження. У нас є експерти, є координатор в місті Дніпро, які на власному досвіді збирають оці от 246 індикаторів, інформацію про ці 246 індикаторів. Як вони їх збирають? Це можуть бути запити до міської ради, це можуть бути особисті відвідування, наприклад, сесії міської ради, засідань виконкому, або спроби їх відвідати. Це також спілкування з чиновниками і моніторинг, як я вже назвав, сайту та інших джерел інформації про діяльність органів місцевого самоврядування. От таким чином чиновники вже отримують контакт від нас, вони бачать, що ми хочемо, вони знають про існування нашого індексу, вони з ним звіряються. І, наприклад, у 2018 році суттєво покращилася інформація з запитами на публічну інформацію. Наскільки ми знаємо, вже давно, з 2011 року в Україні існує закон про можливість будь-якому громадянину України подати запит публічної інформації до будь-якого органу влади в Україні. Але раніше з цим виникали складнощі. Не завжди на ці запити взагалі відповідали. Хоча визначені конкретні сроки цього. Так, закону. Протягом 5 днів або в окремих випадках 20 днів чиновники мають надати відповідь. Але це не завжди відбувалося. Зараз ситуація значно покращилася. Ми отримуємо відповіді на всі наші запити, але вони не завжди по суті. Іноді доводиться надсилати повторні запити, іноді доводиться спілкуватися з чиновниками телефоном для того, щоб пояснити, яка саме інформація нам потрібна, що саме ми запитуємо. Але відкритості стає більше. Відчувається, що, ну, чиновники, ви знаєте, це бюрократична система, вони ніколи нічого не роблять просто так. Вони керуються законами України, вони керуються тим, що говорить їм керівництво. Ну, взагалі, є якась лінія поведінки, за якою діють звичайні там працівники, які відповідають на ці запити. І якби не було оцієї от лінії на більшу відкритість, на відповіді на запити, то, звісно, ну, ніхто б не відповідав, давали б якісь просто такі відписки, а надають доволі суттєву інформацію. Не завжди, але це суттєво краще, ніж було навіть рік тому, я вже не кажу про роки до 2015-го. Чому, з вашої точки зору, так важливо моніторити публічність місцевої влади, можливо, загальнонаціональної також? Як кажуть, хто вооружен, тот, хто освідомлен, тот вооружен. Ось більше інформації про діяльність міської ради, міської влади загалом, дасть більше можливостей мешканцям громади виконувати саме те, що їм потрібно. Якщо існує прямий зв'язок між мешканцями громади та їх представниками в міській владі, це дає покращення життя для мешканців громади. Якщо мешканці не користуються наявними інструментами або тими можливостями, які вже є і які прописані в українському законодавстві, ну то це значить, що вони самі не хвилюються про якість свого життя. А в чому, власне, зацікавленість самоопори у таких моніторингах? І взагалі розкажіть про діяльність громадянської мережі і її цілі.
Громадянська мережа «Опора» існує з 2006 року, вже 13 років. В основному ми займаємося різними моніторингами. Починали ми з моніторингу за виборчими кампаніями. Пізніше ми почали моніторити якість проведення зовнішнього незалежного оцінювання. В 2013 році у нас з'явився індекс публічності. Ми намагаємося, тобто ми є неупередженою, незаангажованою, аполітичною організацією, яка не пов'язана з жодними політичними силами. Наші представники – це звичайні небайдужі активні громадяни по всій Україні, яким небайдуже те, що відбувається в Україні. І, наприклад, на виборах ми моніторимо дотримання законодавства. На зовнішньому незалежному оцінюванні ми моніторимо дотримання законодавства. Так само це відбувається і з індексом публічності. Але варто зазначити, що індекс публічності – це не такий собі проект «Опори», це ініціатива громадянської мережі «Опора», це ідея засновників «Опори», але проводять її експерти, наші партнери в кожному регіоні, вони не, ну, в інших проєктах вони можуть не співпрацювати з нашою організацією, тому що там когось цікавлять більші вибори, когось більше цікавить навчання, когось більше цікавить діяльність міської влади. А загалом сенс нашої діяльності – це зробити оці от процеси, дуже важливі демократичні процеси, які пов'язані з демократією, наближеними до людей. Ну, тому що про вибори у нас там є якісь політологи, які кожні вибори виступають експертами, але насправді відстоюють позицію того чи іншого політика, тої чи іншої політичної партії. Так само, на жаль, є багато громадських організацій, які безпосередньо пов'язані з тими чи іншими політичними силами, і відсутня об'єктивна інформація про те, наскільки чисто, наскільки прозоро, наскільки відповідно до українського законодавства відбуваються там виборчі процеси. Якщо говорити, повертатися до індексу публічності, ну то міський голова може сказати: дивіться, ми найкраще місто, ми там лідери по в рейтингу, наприклад, Прозоро, ми там дуже прозоро продаємо чи купуємо якісь речі, які нам потрібні для лікарень, шкіл і таке інше. Але він зацікавлена особа, ну він же не буде казати, ми погані, ну це значить, що йому просто треба йти у відставку і все. Тому потрібні якісь незалежні, об'єктивні інструменти вимірювання того, наскільки є прозорою міська влада в тому чи іншому обласному центрі. Наскільки мені відомо, на такі рейтинги громадських організацій звертають велику увагу наші міжнародні партнери, які зараз надають дуже суттєву допомогу Україні, і в тому числі окремо українським містам, тому що їм теж потрібні якісь показники, за якими вони б могли розуміти, наскільки міська влада в тому чи іншому місті, ну, грубо кажучи, відповідає за свої слова, наскільки їм можна довіряти, наскільки ті кошти, які їм надійдуть, будуть використані. Тобто міська влада в цьому зацікавлена, мешканці в цьому зацікавлені, ну а громадські організації, як інструмент громадянського суспільства, виконують свою функцію. Ну от ви згадали про карманних, так званих карманних політологів, карманні громадські організації. А чи були такі спроби вплинути на «Опору»? Як ви на це реагуєте? Щоб, скажімо, той чи інший рейтинг, те чи інше дослідження було, так скажімо, з певним забарвленням? Ні, до нас ніколи такі пропозиції або така інформація не надходила. Єдине, що, наприклад, коли ми спілкуємося з чиновниками, за необхідності от скласти і заповнити оці от індикатори за нашою методологією, то, звісно, виникає іноді там якісь непорозуміння, якісь питання, а навіщо вам це, що ви хочете. Ну, мені здається, що це нормальні робочі процеси. Щоправда, вони не завжди проходять, ну, якби з розумінням. Іноді виникає, ну, певні такі не дуже приємні ситуації, коли на нас кричать. У мене в 2017 році, не цього року, ну, навіть не минулого року, а позаминулого року, коли ми складали попередній звіт, виникла дуже неприємна ситуація, коли ми з колегами
намагалися промоніторити діяльність міської органів місцевого самоврядування і потрапити на засідання виконкому. Ми прийшли, нас пропустили, але за деякий час прийшли такі собі бодігарди, я не знаю, чи це була муніципальна варта, чи хто це був, просто взяли під руки і вивели. Це ви досліджували індекс публічності? Да. Тобто виникає так само з запитами виникають різні ситуації, коли телефонують і просто починають кричати в трубку, там скільки можна надсилати цих запитів. Але ну так якби чиновники це відображення суспільства. І якщо ми будемо на це реагувати і казати все. Нам ви не потрібні, ми вам поставимо нуль, тому що ви на нас кричите, тому що ви нас виганяєте. Ну, мені здається, користі від того буде дуже мало. Тобто, як я вже сказав, індексу публічності 6 років. В 2013 році було все дуже погано. Потім це стало покращуватися. Є якісь свої проблеми, є якісь свої питання, але в співпраці, в розумінні ми зможемо покращити відчуття якості роботи місцевих органів самоврядування для забезпечення інтересів громади. І з позитивних прикладів, для того, щоб не говорити лише про погане, я можу сказати от, про появу цього сайту, який є дуже класним про роботу депутатів, він виник на запит громадського суспільства. Тобто нам була потрібна інформація для своїх інших проєктів, бо громадянська мережа «Опора», вона також має проєкти про які стосуються відкритих даних. Ми обробляємо цю інформацію програмними засобами, і нам її не вистачало, тому що в Дніпрі цього не було. Раніше результати голосування викладалися відсканованими PDF-ками, на яких було просто надруковано, там, депутат такий-то проголосував так. Ну, і це мала сидіти якась людина там 24 години на добу, там, півроку, і оце от все переводити в машиночитний формат. Тому ми запитували у представників міської ради, ну, зробіть нам, будь ласка, бо у вас ця інформація є, варто її просто надавати в зручному вигляді. Вони це зробили, відбулося зростання в рейтингу. Тобто, оцей от механізм взаємодії, він діє. І питання лише в тому, наскільки громадяни, наскільки громадські активісти зацікавлені в співпраці з міською владою, і наскільки, звісно, міська влада зацікавлена в нормальній співпраці з активістами. Ну, от, все-таки у суспільній свідомості «Опора» асоціюється з виборами, з виборчим процесом. Я знаю, що останні кампанії, як парламентську, так і президентську цього року, ви проводили екзит-поли. Наскільки вони були об'єктивними і близькими до тих результатів, які, власне, ми побачили на табло, будемо казати так? Я вас хочу трошки виправити. Громадянська мережа «Опора» не проводить екзит-поли. Ми проводимо паралельний підрахунок голосів. Так. Чим відрізняється паралельний підрахунок голосів від екзит-полу, бо це дуже часто плутають, і у нас так звикли, ну, по телевізору показують екзит-поли, значить, екзит-поли це щось важливе. Насправді, екзит-поли це такий маркетинговий інструмент. Він був запроваджений, вперше виник в Америці одним з маркетологів, у якого була своя маркетингова кампанія, і екзит-поли, вони не зовсім пов'язані з оцінкою виборчого процесу. Це просто така от гарна обгортка для споживачів медіапродуктів. А паралельний підрахунок голосів – це вже більш такий науковий продукт, який основна його відмінність в чому? Ми проводимо оцінку голосування не лише на виході з виборчих дільниць. Ми не лише питаємо, як виборець проголосував. Ні, ми протягом від початку виборчого процесу, ще тоді, коли не відкрилися виборчі дільниці, і аж до моменту складання протоколів про підрахунок голосів виборців, знаходимося в цьому процесі. Тобто ми бачимо, як розвивається кампанія, чи були порушення протягом цієї кампанії, наскільки вона була відкрита, наскільки вона була конкурентна. Ми протягом всього виборчого дня і протягом ночі підрахунку голосів присутні безпосередньо на виборчій дільниці. І ми бачимо, наскільки можна довіряти тим результатам, які відображені в протоколах про підрахунок голосів виборців.
Якщо говорити про відмінності, то результати паралельного підрахунку голосів громадянської мережі «Опора» практично один в один, там до сотої відсотка збігаються з тими даними, які оприлюднює Центральна виборча комісія вже в своєму протоколі фінальному. І це показує, ну, для нас це, по-перше, можливість оцінити, наскільки чесно відбувався підрахунок голосів виборців, але також і за результатами нашого спостереження ми так само видаємо звіти після кожної виборчої кампанії, в якому вказується все, що відбувалося протягом кампанії. Недоліки, наскільки це відповідало законодавству, ну і, звісно, рекомендації. І я можу з такою гордістю сказати, що на звіти громадянської мережі «Опора» велику увагу звертають міжнародні спостережні організації і беруть до уваги ті висновки, які відображені в наших звітах. Наприклад, у всьому світі визнаними звітами за якістю, ну, на які рівняється весь світ, є звіти ОБСЄ БДІПЛ. Так от, для цих спостерігачів міжнародних велику цінність мають наші оцінки. Ну, власне, я хотів запитати стосовно формули Штайнмайєра. Зараз це всі обговорюють, її підписання зі сторони України другим президентом України Леонідом Кучмою. Чи можете уявити собі таку ситуацію, що «Опора» буде моніторити вибори на непідконтрольних зараз території? Мені дуже важко говорити про це, бо я не експерт-міжнародник, я в Дніпрі, і мені ближче дніпровські справи, ніж те, що відбувається там в Мінську. І немає повної інформації про те, що там відбувається. Але, наскільки ми всі знаємо, в 2015 році були підписані Мінські угоди, які чітко визначають, що має бути зроблено для наведення миру і для воз'єднання українських територій. Так от, за жодними міжнародними стандартами жодні вибори не можуть відбуватися під дулами автоматів. Тому, якщо вибори будуть відбуватися за українським законодавством, якщо іноземні війська агресора будуть виведені з цієї території, якщо там будуть забезпечені належні умови для роботи спостерігачів, я думаю, що ми будемо там спостерігати, так як спостерігали на всіх попередніх виборах в Донецькій і Луганській областях. Якщо дуже коротко, з якими проблемами стикається «Опора» під час моніторингу виборів? Перша друга буквально. Це нерозуміння в основному нашої діяльності, бо політикам не вигідно, щоб були об'єктивні спостерігачі, і вони накручують представників комісії, своїх колег на тому, щоб розповідати якісь чутки про нас. Насправді ми об'єктивні і не пов'язані з жодною політичною силою. Чи виникають у вас якісь конфліктні ситуації з членами комісії, з правоохоронцями? Так, на кожній виборчій кампанії такі ситуації виникають. Вони мають різну ступінь конфліктності, але ми співпрацюємо з правоохоронцями для того, щоб таких випадків з року в рік ставало все менше. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з представником громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Денисом Давидовим. На все добре.